Директорка одного з миколаївських ліцеїв Олена Віднікова показує частково відремонтоване за гроші донорів укриття. Каже, роботи тривали до 2 місяців. Сума ремонту – приблизно 2 мільйони гривень. Наприкінці серпня до нас звернулись представники міжнародної благодійної організації «Актет». Вони запропонували провести ремонтні роботи. Було зроблено 290 квадратних метрів загальної площі. Є система вентиляції, є освітлення, встановлено аварійне освітлення, повністю змонтовано санвузол, встановлено бойлер для того, щоб був доступ теплої води. Також в укритті є технічна і питна вода та ліки для надання першої медичної допомоги, говорить Віднікова. Це друге приміщення, воно також оснащене і аварійним освітленням, і вентиляцією. Хочу вам показати, як працює у нас аварійне освітлення. Якщо раптом припинили постачання електроенергії в місті, то ми не залишаємось в темряві. У цього є спеціальні акумулятори, які заряджаються протягом всього часу, поки є світло, а потім вони працюють на нас, коли світла немає. Їх вистачає в середньому на 12 годин. До його ремонту та облаштування долучився й благодійний фонд «Сейвет», каже жінка. З оснащенням допомогла місцева влада. Однак не всі кімнати укриття поки відновлені. І таких приміщень ще є немало, десь біля 400 квадратних метрів. І в планах є такі думки звернутися знову ж таки до благодійної організації з проханням продовжити співпрацю. Хочеться, коли у нас буде мир, їх використовувати для освіти. До того ж, каже, це укриття буде у нагоді і жителям мікрорайону, які у разі загрози обстрілів можуть ним скористатися. Розраховане приблизно на 450 людей. За даними управління освіти Миколаївської міської ради, в миколаївських школах відремонтовано 21 укриття. У 8 закладах роботи ще тривають. Директорка департаменту освіти і науки Миколаївської обласної військової адміністрації Алла Веліховська говорить, в області відновили 87 укриттів, 48 з них в школах, 39 в дитсадках. Більшість укриттів будується саме за гроші донорів. Донори самі вкладають, донори самі обстежують, донори самі проводять тендери, винаймають і, як кажуть, дають під ключ. Дуже активно ми співпрацюємо з ЮНІСЕФом. Вони побудували просто нам так звані шикарні укриття, де вже сьогодні проводиться відповідна робота. Це робота з консультування, творчі роботи з учнями. На початку повномасштабної війни, каже, відповідали нормам трохи більше 10 укриттів. Не всі школи мали навіть підвальні приміщення. Найскладніша ситуація – це в дитячих садочках. Там жоден практично проєкт не передбачав взагалі навіть нормального підвального приміщення. Тому проводиться робота з пошуку і відбудови укриттів десь поруч. 6-7 мільярдів гривень сьогодні потрібно, щоб в кожній школі Миколаївщини і в дитячих садочках, відповідно, технікумах цих професійно-технічних навчальних закладів були от такі от укриття, які йдуть за, скажімо, гостами. В області заклади освіти нині мають 373 укриття, з них 217 найпростіших і 156 споруд цивільного захисту, говорить Веліховська. В очному форматі навчання нині відбувається в 73 школах. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, новини, Миколаїв.